Всім привіт! Це 9-й дайджест новин світу мобільної техніки та гаджетів від сайту vinci.com.ua. Розпочнемо з новачків, якими стала компанія Kazam та розумний годинник GoFone Smartwatch. Компанія Kazam представила одразу 6 нових смартфонів та й сама предстала перед суспільством. Сама компанія була заснована двома колишніми співробітниками компанії HTC, тож знаючи про проблеми першої, відразу вирішила сфокусуватися саме на бюджетних телефонах, випустивши дві лінійки під назвою Thunder та Trooper. Всі представлені телефони компанії Kazam мають дуже посередні як для ринку характеристики. Тож чим вони будуть виділятися серед всіх інших, так це наявністю слоту для двох SIM-карт та розширеною гарантією на одну безкоштовну заміну дисплея. Друга новина про GoFone Smartwatch стала справжньою несподіванкою. Китайська компанія GoFone, яка більш відома виробництвом клонів телефонів відомих брендів, випустила цьогорічний тренд – розумний годинник. GoFone Smartwatch може похизуватися дисплеєм з діагоналлю 1,54 дюйма та роздільною здатністю 240x240 пікселів, двох'ядерним процесором MT6577 з частотою 1,2 ГГц, 512 МБ оперативної пам'яті та 4 ГБ постійної пам'яті і 2-мегапіксельною камерою. Також варто відзначити, що процесор, такий як в GoFone Smartwatch, використовувався в більшості флагманів китайських телефонів у минулому році. Тепер новини України з новинками від Huawei та плани LG на 5-й Nexus. Компанія Huawei, яка, до речі, офіційно представлена в Україні, випустила на наш ринок аж два бюджетних смартфона – Huawei Ascend U511D та U320D. Перший смартфон оснащений 4,5-дюймовим TFT-дисплеєм з роздільною здатністю 854x480 пікселів, двох'ядерним процесором з частотою 1,3 ГГц, операційною системою Android 4.2 Jelly Bean і батареєю потужністю 1730 мАч. Телефон підтримує роботу двох SIM-карт, представлених у двох кольорних варіаціях – білому та класичному чорному, і матиме досить привабливий цінник – приблизно 1230 гривень. Huawei Ascend U320D – більш доступний та компактний смартфон. Він оснащений 4-дюймовим дисплеєм, двох'ядерним процесором з частотою 1,3 ГГц, а технологія низького енергоспоживання процесора дозволить довше бути мобільним та не шукати розетку. Смартфон працює на операційній системі Android 4.2 Jelly Bean і має батарею на 1350 мАч. Цінник на Huawei Ascend U320D – всього 888 гривень. Ще не встиг вщухнути ажіотаж навколо появи наступного покоління смартфонів Nexus, як підхопивши загальний запал, компанія LG Україна розкрила свої плани на початок продажів та цінник цього смартфону. Ми більш ніж впевнені, що ви вже встигли вивчити технічні характеристики LG Nexus 5. Ми лише нагадаємо, що він має 4,95-дюймовий Full HD екран, 8-мегапіксельну камеру з оптичною стабілізацією, дві версії вбудованого накопичувача об'єм 16 та 32 ГБ. Але, на жаль, українці зможуть придбати лише 16-гігабайтну версію, принаймні в перший час. Про дату появи та цінник 32-гігабайтної версії нічого не відомо. В той час як 16-гіговий Nexus 5 з'явиться вже наприкінці листопада, і ціна на нього буде в районі 4444 гривень в онлайн-магазинах та в районі 5 тисяч у торгових точках. Минулі 7 днів пройшли, як завжди, дуже плідно для команди нашого сайту. Адже ми встигли підготувати для вас огляди конкурента iPad Mini Samsung Galaxy Tab 3.8.0, мобільного Wi-Fi роутера Huawei YC5321U та фільму Thor 2 «Царство темряви». Детальніше про це і не тільки, як завжди, за посиланням під відео. Не забуваємо натискати лайк та заходити на наш сайт. На цьому все. До зустрічі!